пісні та танці в однострої часів Другої світової ще з початкових класів. Все за радянськими традиціями. Це сьогодення шкільних заходів на тимчасово окупованих територіях України. Серед обов'язкових та скрепних моментів – підняття прапору та виконання гімну країни-агресорки. Ці юнаки та дівчата – учні 10 класу однієї зі шкіл Бердянського району. Відтепер влада окупантів називає їх ще й кадетами Балтійського флоту Росії. Таких поки з десяток. За даними голови Осипенківської сільської військової адміністрації Олега Агейкіна, саме на цей крок школярі йшли добровільно. В школі Новопетрівській школі нашої громади в 10 класі створили спеціалізований клас. Військовослужбовці Балтійського флоту, вони добровольно, ніхто їх не заставляв, добровольно пішли навчатися. За словами Олега Агійкіна, переважна більшість патріотично налаштованих мешканців із громади виїхали на підконтрольну Україні територію. Чимало тих, хто залишився, радо зустріли руський мір. Це бажання батьків, да, вони проросійські налаштовані. Тому погодилися дітей віддати в кадетство. Питаються в сознання їм якось класти, що Росія – це добре. Хоча я думаю, я надіюся на те, що вони виростуть і приймуть для себе рішення, хто дійсно для них ворог, а хто батьківщина. Мілітаризацію освітнього процесу загарбники почали вже з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Під суворою забороною опинилися дисципліни «Історія України», а також «Українська мова та література». Українська мова там взагалі не викладається. Якщо є один урок факультативу, то це так, тільки задля того, щоб замилювати очі батькам, дітям і громадськості про те, що Росія, Російська Федерація турбується про дітей і про їхнє майбутнє. Але в дійсності це не так. Натомість з'явилися нові предмети, де увага приділяється не освітньому процесу, а пропаганді. А навчання все більше скидається на промивання мізків, написав у своєму пості голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Замість уроків з безпеки життєдіяльності – уроки захисту батьківщини, де спеціально підготовлені педагоги навчатимуть строєві підготовці. На уроках праці, збирання та управління безпілотниками. Директорка найбільшої в Бердянському районі загальноосвітньої школи Тетяна Невесела зараз працює в Запоріжжі. Жінка віддала рідному навчальному закладу 37 років життя. Каже, не може без сліз дивитися на те, що зараз там відбувається. Звичайно, на рівні інформації, яку ми отримуємо з інтернет-джерел, ми бачимо, що ідеологічна машина працює, що надзвичайно швидко відбулась перебудова свідомості багатьох, як дорослих, так уже й дітей. Ще одна новація від загарбницького просвітництва на тимчасово окупованих територіях – встановлення в класах іменних парт, катам та бойовикам так званої СВО. При цьому вбивць українського народу росіяни позиціонують як героїв-визволителів та приклад для наслідування. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал. 510 років від дня перемоги над московським військом. У вересні 1514-го армія князівства Литовського розгромила армію Московії під Оршею. Українці, поляки, білоруси та литовці об'єдналися під проводом князя Костянтина Острозького. Історичну подію та видатну постать вшанували у Києво-Печерській лаврі. Як це було у матеріалі Марії Дрозд. Біля надгробку князя Острозького молитвою вшановують князя та полеглих захисників України. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври відзначили річницю битви під Оршею, яка відбулася 8 вересня 1514 року. Тоді українці, білоруси, литовці та поляки об'єдналися для боротьби над багатотисячним московським військом. За оцінками істориків, воно перевищувало армію Великого князівства Литовського майже втричі, але ворог зазнав поразки. Костянтин Острозький і його пам'ятник – це була одна з найшановніших пам'яток Успенського собору, яка Росія завжди намагалася, щоб її ніхто не знав. Це видатна подія в історії чотирьох народів, об'єднує наші народи і сьогодні в нашій спільній боротьбі проти російської чуми. Від дня перемоги над московським військом минуло 510 років. Історична перемога стала можливою завдяки вдалій стратегії князя Острозького та вирішальне значення мала єдність.
єдність народів, які пліч-опліч боролися проти загарбника. Це було таким прикладом об'єднання сил проти, теперішньою мовою казати, агресії. На жаль, в самій Білорусі не дуже люблять згадувати цю подію, тому що фактично вони зараз живуть у світі російських наративів. Очевидно, що такий наратив не може підтримуватися офіційною владою. Але я дуже тішусь тим, що білоруське суспільство все ж таки, воно не таке, скажімо так, повністю проросійське, провладне. Є певна частина суспільства, яка виступає проти будь-якої агресії. Ми бачимо, що усі розмови росіянців про братерство, там у нас є некий старший брат, що українці і білоруси повинні виконувати його волю, і він повинен вирішати нашу долю, що тоді, 510 років назад, так і зараз це відбувається. І тільки разом об'єднавшись, у нас отримається перемогти нашого агульного ворога. До Києво-Печерської лаври прийшла Ірина Марія. Вона є нащадком роду Острозьких. Жінка розповідає, як протягом багатьох років її рідних переслідувала радянська влада. Сімейну таємницю дізналась у дитинстві від прабабусі. Тихенько розповідала, показуючи так пальчиком, боялися розправи комуністичної. І, в принципі, ця таємниця передавалася мені дуже обережно. Це дуже велика честь, велика відповідальність. І це, мабуть, сакральне таке становище душі, коли ти маєш кров, гени, дух і душу великої династії. Навколо барельєфу величної постаті вишикувалися бійці, які нині захищають Україну від російської навали. Це воїни Національної гвардії та Збройних сил, Білоруського полку імені Кастуся Калиновського та 30-ї механізованої бригади імені князя Острозького. Битва під Оршею показала, як спільними зусиллями перемагати Москву. Пів тисячі років тому на цьому місці стояв князь Костянтин Острозький, який разом зі своїм військом розгромив московську армію. Ця дата увійшла до шкільних підручників. Ми пам'ятаємо її як перемогу 510 років тому. І сподіваємось на ще одну незабаром. Абрецін чекає клінь, буде тут в Москві амінь. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Марія Дрозд, Олексій Іванченков, П'ятий канал. З військової форми у кітель кондитера переселенка з Маріуполя відкрила власну кондитерську у Черкасах. Олена Стебліна своє досягнення присвятила чоловікові, захиснику Азовсталі. Вже 2 роки він у полоні. До повномасштабної війни мрію відкрити власну справу вони ділили на двох. Очікування чоловіка Олена написала грант, обладнала кондитерську і взялася за роботу.